Сьогодні ловіть від мене корисну пораду для художників, ілюстраторів, дизайнерів і фотографів. У мене в руках книга, крута, сучасна, україномовна книга з композиції авторства Наталі Синіпупової. Наталі закінчила Академію мистецтв. Вона є засновницею школи, Київської школи візуальних комунікацій, 15 років випускає крутих українських графічних дизайнерів. В чому крутизна цієї книги? В ній дуже мало тексту. Як ви здогадуєтесь, візуальна комунікація, вона про зображення, про картинку, вона про графіку. Вона не про текст. Тому вам текстом стисло пояснюється, що таке композиція, як вона працює, а далі схеми, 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 схеми і композиційні схеми, і трошки більше композиційних схем. Маю вам сказати, що у вільному доступі матеріалів з композиції взагалі дуже мало. Мало того, навіть в вишах композиції приділяється мінімум уваги, хоча я вважаю, як і Наталя Синіпупова, що композиція є найважливішим компонентом візуальної комунікації. Тому, якщо ви знаєте ще якусь літературу з композиції, класну і україномовну, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду вдячна вам.